Сесія міської ради відбулася у Миколаєві. Депутати обласної ради вирішили звернутися до Кабінету міністрів. Доброго дня, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. В Миколаєві відбулася сесія міської ради, приурочена Дню міста, на якій обрали почесних городян міста. Це звання отримали 7 чоловік, 2 з них посмертно – це Микола Кравченко та Володимир Коренюгін. Присутнім на сесії новим почесним городянам – Сергію Січко, Миколі Берсону, Вадиму Серцеву і Леоніду Клименко – відразу вручили почесні знаки. Докладніше у наступному випуску. В ході позачергової сесії обласної ради депутати проголосували за визнання критичного стану автомобільних доріг державного та місцевого значення. Таким чином планують мотивувати Кабмін розпочати фінансування ремонту, загальна сума вартості якого, як сказав заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдаржи, становить понад 10 мільярдів гривень. Водії розповідають про стан дороги Н-14. Як потік був, так і є. Але люди їдуть, страждають, тобто безвихідна ситуація. Ремонтувати ще раніше потрібно було, а ремонт тільки капітальний. Так зараз виглядає ділянка дороги, що поєднує Миколаїв та Кропивницький. У жителів прилеглих сіл альтернативи немає. Вони користуються цією трасою. Їжджу, але стан дуже поганому стані. Поломана ходова. Все колеса, диски погнуті, колеса летять, ходова не витримує. Купувати тільки ось такі ось, може на разів 20 вистачить, а потім там десь здавати на металобрухт. Купувати таку ж, тому що їздити на нормальних тут не можна. Ну ви уявіть, люди зранку їздять хвилин 15 по цій дорозі. Раніше, коли там років 15 назад можна було, не знаю, за 2 хвилини проїхати, зараз хвилин 20 будеш їхати. Загалом на Миколаївщині майже 400 кілометрів доріг, які потребують негайного ремонту, говорить заступник начальника служби автомобільних доріг Миколаївській області Михайло Ганич. По розрахункам для виконання робіт з ремонту щебенево-піщаними сумішами – це близько мільярда гривень. Для ремонту асфальтобетонними сумішами та ремонтом основи під асфальтобетон ЧПС – це близько 4,7 мільярда гривень. Обговорення під час сесії зводилось до того, що у служби автомобільних доріг бракує грошей на виконання цих робіт. Для мінімальної потреби для робіт на експлуатаційне утримання потрібно 300 мільярдів. Ми цього мільярда не маємо. По експлуатаційному утриманню на 2019 рік з максимальної, тобто мінімальної потреби 195,9 мільйонів гривень затверджено фінансування 168,8. На проєктні роботи по капітальному ремонту та реконструкцію 10 мільйонів гривень, 500 мільйонів гривень на проведення робіт з капітального ремонту автодороги Н-14, 180 мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт по автодорозі Н-11 і 50 мільйонів на поточний середній ремонт автодороги Т-15-07. Після 2 годин обговорень депутати підтримали перелік аварійних доріг, до якого внесли також дорогу Березнегувати-Баштанка. При цьому рішення про розробку проєкту ремонту траси Одеса-Новий Буг не підтримали. Депутат обласної ради Михайло Талпа нагадав присутнім про доручення президента України під час його візиту до Миколаївської області. Нам потрібен план дій на ці 3 дороги – Н-11, Н-14, Н-24. Ми повинні зрозуміти, скільки є грошей, скільки грошей не вистачає, і чи можемо ми побудувати всі ці 3 дороги за час цього року і наступного, тобто за 2 роки. Це те, що президент Зеленський запропонував, будучи на дорозі Н-14. В ході засідання в проєкт внесли пропозицію сформувати делегацію, провести виїзне засідання сесії Верховній Раді. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.
Палаці культури та урочистих подій, що на Спаській, презентували мобільний сходовий підйомник для людей з інвалідністю, який придбали за гроші з громадського бюджету Миколаєва. Випробувати його так і не вдалося. Підйомник підходить не для всіх інвалідних візків. Відсвяткувати сталеве весілля та випробувати підйомник прийшла родина Андрія та Оксани Комар. Разом 13 років, у шлюбі 11. Андрій – капітан української команди паралімпійців з фехтування у 2008-му. Цього ж року вийшов зі збірної. Чоловік намагається заїхати на підйомник, проте закріпити його у візок так і не вдається. На балансі, назад. Так. Так? Так. А далі треба якось зафіксувати. Ну, от і що. Андрій Комар говорить, засіб не універсальний. Там якась коляска повинна бути, з ручками ззаді. Там якийсь візок повинен бути з ручками ззаду, а в мене їх немає, тому що я в машині їжу і знімаю їх, тому що вони мені незручні, щоб не заважали класти візок у машину. Якби були ці ручки, я думаю, що воно б підійшло. Які можуть бути враження, якщо нічого і не вийшло? Спробувала скористатися підйомником товариш Андрія, голова фізкультурно-здоровчого комплексу для інвалідів Вікторія Руслан Бузик та позаштатна радниця міського голови Ольга Виноградова. В них також не вийшло. У мене електровізок і є своя технічна можливість, кліренс, скажімо так, як у автомобіля. Це нижній підйом, ззаді у мене акумулятор, і через те, що в цій штуковині зазор десь сантиметрів 10, навіть більше, то щоб вона заїхала під візок, треба закріпитись. У мене це не вийшло, бо в мене недостатньо місця знизу. Це повинні бути візки, які будуть пристосовані саме під цей підйомник. Менеджер з постачання ФОПу, який надавав технічні послуги, Михайло Алексєєнко, про ситуацію говорить наступне. За європейськими стандартами всі ці підйомники розраховуються під повністю укомплектовані візки. Можливо, це застарілі або спортивні варіанти візків. А підйомники виробляються під окремі групи. Тобто електровізки або візки з ручним приводом. Будемо думати над тим, щоб переукомплектувати додатковим підйомником, на який заїдуть всі електровізки. На свято ситуація не вплинула, говорить подружжя Комар. Церемонію перенесли на вулицю. Настоящі сімейні цінності рождаються в дружних, крепких сім'ях. Такі сім'ї, як ваша, це головне багатство нашого міста. Горько! Ні, та чого? Щось переділять, щось пересмотрять. Ніяким чином ситуація свята не зіпсувала. Щось перероблять, щось змінять. У нас все добре. На вулиці гарна погода. Нагадаємо, в минулому році проєкт міського палацу культури та урочистих подій на закупівлю підйомника для інвалідів за гроші громадського бюджету став одним з переможних. За проєкт проголосувало 150 миколаївців. Вартість приладу – майже 148 тисяч гривень. В чому його переваги, зокрема для нас? Оскільки наші будівлі, в яких ми розташовуємось і в яких ми приймаємо наших громадян, вони є пам'ятками архітектури. Перебудова їх, переобладнання, вона взагалі не допускається. Ми маємо зберігати якомога довше їх аутентичний вигляд. Да? І тому прибудова пандусів, вона не завжди можлива. Тому для нас єдиним варіантом з'ясувалося, що єдиний оптимальний варіант для нас – це, зокрема, придбання такого підйомника. В минулому році в Палаці культури та урочистих подій одружилися дві пари, які мають інвалідність. З початку 2019 року – жодної. Поки що скористатися підйомником зможуть лише люди, чиї візки мають високу спинку та ручки. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки на цьому все. Наступний випуск дивіться о 17:00. І на все добре.